Дніпропетровщина з початку Великої війни прийняла понад 370 тисяч переселенців. Для когось регіон став транзитом та для більшості – другим домом. Хтось знайшов нову роботу, хтось – кохання, а хтось навіть народив дитину. Наш наступний сюжет – про людину, яку російські окупанти двічі змусили починати життя спочатку. І він двічі втрачав все, але не опускав руки і йшов до своєї мети. Вимушений переселенець з Луганщини здійснив свою мрію та став радіоведучим навіть в умовах війни. Його історію розповість наш журналіст Іван Петреско. Давид Юрченко народився і до 17 років мешкав у Стаханові, що на Луганщині. В 14-му війна вигнала сім'ю хлопця з рідного міста. Вони вимушені були покинути будинок та бізнес і переїхати до Києва. Чекаємо поїзд хоча б на Дніпр, а там буде видно. Берегіть себе ще раз. У столиці родина Давида почала будувати життя з нуля, а сам хлопець став перед вибором майбутньої професії. Та довго міркувати не довелося. З самого дитинства Давид мав чітку мрію стати популярним. У столиці він отримав роботу на телебаченні, встиг попрацювати у декількох популярних телешоу та навіть отримав епізодичну роль у серіалі. Але війна його наздогнала й у 2022-му. З самого дитинства мені хотілося бути популярним. І ось начебто там, в столиці, вже моя мрія здійснилась. Все, я адміністратор знімального процесу, я працюю з зірками, я працюю з мегапопулярними артистами, я знімаюся у кіно. І в один момент просто знову все вщент. Ти просипаєшся, прокидаєшся вранці, знову, як тоді, в 14-му році в Луганську, летять ракети, і ти біжиш і не знаєш, куди сховатися. Після повномасштабного вторгнення держави-агресора все було як тоді, 8 років тому. Вибухи, крики та неконтрольована паніка, згадує Давид. Правильним рішенням було їхати в більш безпечне місто. Коли почалась війна, то ми з мамою, ну взагалі з родиною, вирішували, куди поїхати. На Західну Україну, тому що туди всі чомусь тікали. Чи поїхати все ближче сюди, там до Полтави або до Дніпра. Ну, по-перше, Дніпро – це місце, де можна знайти роботу. І, по-друге, тут було безпечніше, ніж в інших регіонах нашої країни на той час. У Дніпрі Давид знайшов роботу. Наразі працює режисером в Палаці дітей та юнацтва. Там розробляє та проводить культурні та розважальні заходи. Саме ця сцена стала для мене вже другим рідним домом. Саме на ній ми робимо всі наші концерти та заходи. Дніпрянам Давид більш відомий під псевдонімом Дейв, бо він ще й ведучий на одній з радіостанцій міста. Кожен день його голос чують мільйони слухачів. Доброго раночку, моє улюблене Дніпро. Сьогодні у нас з вами субота, а це означає, що потрібно провести гарно цей день. Жити і не здаватись, дихати на повні груди – це кредо Дейва. Він, не дивлячись на пережите, продовжує посміхатись та дарувати посмішки іншим. Не опускаючи руки, впевнено йде до своїх мрій. Я хочу сказати одне, що ніколи не потрібно опускати руки, завжди потрібно йти до своєї мети, не дивлячись ні на що. Якщо ти будеш вірити у себе, то у тебе обов'язково все вийде. І, звичайно, я хочу побажати усім миру. Слава Україні! Іван Петреску, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».